Залишки стародавнього океану поховані під крижаною корою карликової планети Церера, або щонайменше там присутні кишені солоної води. Таким був висновок науковців після отримання даних від космічного апарата Даун, першої місії, що досліджувала одразу два об'єкти в поясі астероїдів. Не дивно, що Церера швидко стала дуже спокусливою ціллю для майбутніх досліджень. Це не просто найбільший астероїд, це скоріше протопланета, світ, який не встиг накопичити достатньої маси, щоб стати схожим на Землю чи Марс. І у цьому компоненті Церера не єдина у внутрішній сонячній системі. Однак вчені і досі не можуть впевнено говорити, що знають її походження. Цей дивовижний об'єкт з яскравими плямами і органікою на поверхні міг народитися не в поясі астероїдів, а зовсім у іншому місці. Тож сьогодні пропоную вам подорож до одного з найцікавіших світів поясу астероїдів. Вітаю, мене звати Іван, і це канал Всесвіт.UA. У другій половині 18 століття в астрономії з'явилася цікава емпірична формула, яку запропонували двоє німецьких астрономів – Йоганн Боде і Йоганн Тіціус. Їхній простий математичний вираз, здавалося, дуже непогано описує відстані між відомими на той час планетами Сонячної системи. Однак по-справжньому він сколихнув астрономічну спільноту після історичного відкриття Гершелем Урану. Виявилося, що орбіта нової планети точно відповідала відстані, передбаченій так званим правилом Тіціуса-Боде. Можна лише уявити собі хвилювання астрономів, які зрозуміли, що це правило також передбачало наявність ще одної, досі невідкритої планети, яка має ховатися десь зовсім неподалік, між Марсом і Юпітером. Тож наприкінці 18 століття група з 24 астрономів вирішила об'єднати свої зусилля, щоб якнайшвидше знайти досі невловимий світ. Вони скромно називали себе «небесною поліцією». Однак поки група докладала значних зусиль у сподіванні зробити ще одне відкриття століття, їх обігнав скромний астроном і водночас католицький священик із Італії Джузеппе П'яцці. Перш ніж отримати запрошення до Небесної поліції, у перший день нового 1801 року в обсерваторії Палермо він виявив ту саму зниклу планету. Спочатку, спостерігаючи рух зореподібного об'єкта, П'яцци подумав, що бачить комету, але її орбіта здавалася дивною. Об'єкт рухався повільно і рівномірно, що, як розумів астроном, могло означати дещо краще за комету. Однак, коли його результати спостережень були опубліковані, у другій половині року нову планету вже було складно спостерігати, тому інші астрономи побачили об'єкт ближче до кінця року, спочатку точно розрахувавши його орбіту. Обертаючись на відстані 2,8 астрономічних одиниць від Сонця, планета П'ятці, здавалося, вчергове підтверджувала справедливість правила Тіціуса-Боде. Однак після відкриття Нептуна у 1846 році астрономи дійшли висновку, що передбачена і фактична орбіта співпадали лише випадково, оскільки для Нептуна це не спрацювало. Крижаний гігант виявився на 8 астрономічних одиниць ближче, ніж передбачалося. Джузеппе П'яцці назвав своє відкриття Церера Фердинанда на честь римської богині зерна і землеробства, а також на честь короля Сицилії Фердинанда. Звісно, через політичні причини друга частина назви була відкинута, а перша була загально прийнята. Так, з самого початку Церера була класифікована як планета. Насправді вона мала такий статус впродовж більш ніж 50 років, уявіть собі. Але разом з кількома іншими своїми сусідами. Річ у тім, що практично в той самий час, у проміжку між 1802 по 1807 роками, астрономи відкрили ще три схожі об'єкти – Паладу, Юнону і Весту. І це вже було забагато, як для планет. Оскільки всі вони були подібними, зокрема здавалися занадто малими у порівнянні з іншими планетами, астрономи почали підозрювати, що бачать якийсь новий клас об'єктів. Термін «астероїд», що з грецької означає «зіркоподібний», запропонував Вільям Гершель, який був першим, хто голосно заперечив планетну природу Церери і компанії. Звісно, не всі з ним погоджувалися. Власне, в астрономічній літературі ще кілька десятиліть планет було 11.
Втім, починаючи з 1845 року, кількість нових об'єктів на орбіті Церери стрімко зростала, що не можна було ігнорувати. Тому з середини 19 століття всі вони вважалися інакшими від планет, і в астрономічній літературі їх називали «малими планетами» або «астероїдами», а також з'явився новий термін «пояс астероїдів». Нарешті у 2006 році, коли бідолаха Плутон перестав бути планетою і з'явився новий клас об'єктів, до нього і включили Цереру, яка стала найближчою до Землі карликовою планетою. Цей об'єкт обертається навколо Сонця по майже круговій орбіті, що проходить втричі далі, ніж орбіта Землі. На такій відстані сонячне світло досягає поверхні за 22 хвилини. Повний оберт навколо Сонця Церера виконує за більш ніж 4,5 земні роки, рухаючись поблизу центру поясу астероїдів. Її орбіта має невеликий нахил відносно площини системи, але менш радикальний за нахил Плутона. Навколо своєї осі Церера обертається всього за 9 годин, що робить її день одним з найкоротших у сонячній системі. Загалом вона має круглу форму, але дещо сплюснута на полюсах. Фактично, це найменша і найменш масивна представниця карликових планет. З діаметром всього 939 кілометрів вона у 2,5 рази менша за Плутон і у 3,5 рази менша за Місяць. Це означає, що навіть у найяскравішому місці своєї орбіти її важко побачити неозброєним оком. Більше того, навіть будучи найбільшим представником поясу астероїдів, вона не є серед них найяскравішою. Ця честь належить другому за величиною астероїду Весті, орбіта якого проходить ближче до Землі, ніж орбіта Церери, і який має значно більше альбедо. Тим не менш, за розмірами і за масою карликовій планеті немає рівних у поясі астероїдів. Фактично, саме на неї припадає 40% маси всього поясу. Однак, це може здатися дивним, але навіть цієї маси все ще замало. Як для каменюки 950 кілометрів поперечнику, Церера занадто легка. І цим вона значно відрізняється від своїх поясанських сусідів. Її загальна щільність складає трохи більше 2 грамів на сантиметр кубічний. Це означає, що принаймні на чверть вона має складатися з водяного льоду. І це дуже нетипово, як для астероїдів внутрішньої сонячної системи. Якщо це справді багатий на воду світ, а не, скажімо, пористий шматок породи, то кількість цієї води має бути навіть більшою, ніж на Землі. Це робить Цереру черговим дуже привабливим місцем для дослідження. У 2014 році космічний телескоп Гершель навіть виявив водяну пару, що оточує карликову планету. Спектральні підписи води були досить чіткими і з'являлися періодично. Звісно, вчені не бачили причин сподіватися, що під поверхнею цього тіла може бути рідкий океан, як на Європі чи Енцеладі. Однак це свідчило про те, що на поверхні Церери справді багато водяного льоду, який може сублімувати під впливом сонячного випромінювання. У будь-якому разі було дуже неочікувано бачити, як у поясі астероїдів щось вистрілює струменями водяної пари. Астероїди цього просто не роблять. Ця риса притаманна крижаним кометам. Та все ж найбільший інтерес науковців до Церери пов'язаний з її статусом протопланети. Це дорогоцінний шматок історії формування сонячної системи. Вважається, що мільярди років тому разом із Вестою та Паладою Церера уникнула долі стати ядром якоїсь із планет. В цьому їм допоміг Юпітер, який, мігруючи ближче до Сонця, гравітаційно розкидав більшість матеріалу поясу астероїдів. Тож, зупинившись у своїй еволюції, три протопланети стали найбільшими об'єктами поясу астероїдів. Ці будівельні блоки планет сонячної системи представляють великий науковий інтерес, а відносна близькість поясу астероїдів означає менші витрати на потенційну місію до них. Тому не дивно, що НАСА все ж таки наважилися відправити туди апарат в межах космічної програми Discovery – серії недорогих місій з дослідження сонячної системи. Крім цього, в НАСА хотіли ще раз протестувати свою технологію іонних двигунів, вперше випробувану на зонді Deep Space 1. Нова місія отримала назву Dawn, тобто світанок, це відсилка до світанку сонячної системи.
В якості цілей були обрані одразу два найбільші об'єкти – Церера і Веста. Насправді вони дещо різні – Веста суха, а Церера волога. Тому, вочевидь, ці протопланети еволюціонували різними шляхами, що дуже цікаво з точки зору розуміння становлення планет. Старт місії відбувся у 2007 році, а у 2011-му апарат дістався Вести. Важливо, що він не просто промайнув повз великий астероїд, а вийшов на орбіту навколо нього, де обертався 14 місяців. Потім він відправився до Церери, до якої дістався у 2015 році. Там він виконував свою місію ще 3 роки, поки в нього не закінчилося паливо. Світанок увійшов в історію як перший космічний апарат, що обертався навколо двох небесних тіл. Церера одразу почала дражнити астрономів своїми цікавими особливостями, у той час, коли апарат ще навіть не наблизився до неї. На перших, все ще нечітких зображеннях, астрономи побачили сіру поверхню з великою кількістю кратерів і, звісно, кілька великих яскравих плям. Це взагалі візитівка Церери, оскільки про плями було відомо вже давно, зокрема, їх було видно на зображеннях від космічного телескопа Габбл. Але їхня природа завжди була загадкою. В підсумку, як і передбачалося, плями були в центрі зусиль науковців на шляху до розуміння цього світу. Їх називають факулами, і найбільша з них розташовується посеред кратера Оккатор діаметром 92 кілометри. Ще одну з найпомітніших плям знайшли в кратері Хаулані, одному з наймолодших кратерів Церери. Взагалі, за весь час місії апарат помітив більше 130 яскравих плям різного розміру, більшість з яких розташовуються посеред кратерів. Їхнє походження було дуже цікавим питанням. Звісно, найлегше їх інтерпретувати як звичайний лід. Це або наслідки виверження кріовулканів, або просто оголена поверхня з водяного льоду, чи щось на кшталт цього. Однак з кожним наближенням апарата і, відповідно, покращеною якістю знімків, у науковців з'являлися все нові гіпотези. І зрештою вони зупинилися на тому, що плями не мають відношення до льоду взагалі. У 2015 році попередні спектроскопічні дані з борту апарата показали, що це, скоріше, відкладення солей сульфату магнію. Сонячне світло, потрапляючи на них, підвищувало їхню яскравість. Однак більш детальний аналіз показав, що солі мають дещо інший хімічний склад, і це переважно карбонат і бікарбонат натрію, тобто звичайна сода. Це цікаво, оскільки поява таких відкладень має свідчити про наявність солоної рідини, тобто якогось розсолу, що мав сочитися на поверхню. Вода швидко випаровувалась, залишаючи після себе білий наліт. Причому це відбувалося відносно нещодавно, оскільки плями все ще яскраві і не встигли вкритися пилом внаслідок влучань мікрометеоритів. Але звідки ця рідина береться? Невже Церера – це ще один потенційно водний світ у Сонячній системі, та ще й значно ближчий до Землі, ніж вже відомі? Звісно, карликова планета не має такої переваги, як внутрішнє нагрівання через гравітацію великої планети, як це роблять супутники Юпітера чи Сатурна. Тому наявність рідини науковці пов'язують саме з кратерами, в яких здебільшого і знаходять білі плями. Близько 20 мільйонів років тому зіткнення, яке створило кратер Оккатор, могло розтопити велику кількість льоду і солі, якими багата поверхня. Звісно, верхній шар кратера швидко застиг, утворивши кірку. Але під нею могло бути ще достатньо тепла, щоб внутрішня частина кратера все ще залишалася рідкою. Резервуар солоної води, яка має нижчу температуру замерзання, міг розташовуватися на глибині близько 20 кілометрів. Проте тріщини, які з'явилися під час удару, могли стати каналами, крізь які солона вода поступово сочилася на поверхню, утворюючи білі плями. Насправді, джерелом кріовулканічної активності Церери навряд чи є виключно тала вода. Ймовірно, розсоли все ще течуть через зовнішню мантію, періодично вириваючись на поверхню. Принаймні, один зі слідів такої діяльності здіймається над поверхнею на 4 кілометри. Це найбільша гора карликової планети під назвою Ахуна. Її відкрили у 2015 році на знімках космічного апарата Даун, і оцінки її висоти коливаються в межах 4 кілометрів, а завширшки цей об'єкт близько 20 кілометрів.
Науковці одразу визначили, що гора схожа на кріовулкан, оскільки його куполоподібна форма нагадує вулкани на нашій планеті. Проте, звісно, замість розплавленого каменю, цей вулкан вивергав холодний розплавлений лід, солі і глини. Дуже екзотичний тип кріовулканізму. Ахуна виглядає відносно молодим кріовулканом, віком не більше 200 мільйонів років. Про це свідчить його форма і кількість кратерів на поверхні. Однак, що цікаво, він такий лише один, тобто на всій поверхні Церери не знайти чогось подібного. Це дивно, оскільки здається, що карликова планета мільйони років спала, аж раптом вибухнула кріовулканізмом і лише в одному місці. Якщо геологічна активність все ще триває, то мають бути ще якісь вулкани. Але де вони? У 2017 році група науковців змоделювала, як кріовулканічні куполи змінюються з часом на поверхні такого тіла, як Церера. Вони виявили, що старі кріовулкани можуть бути просто стертими через властивість, відому як в'язкопружність. Уявіть собі в'язку речовину, типу шпаклівки. Вона, звісно, може набувати певної форми, але поступово, під дією власної сили тяжіння, врешті-решт розпливається. На основі даних місії Даун науковці знають, що Церера – це диференційоване тіло, тобто всередині вона розділена на шари. Кора, яка вкриває крижану мантію, представляє собою в'язку суміш каменю, льоду і солі. І така поверхня з часом теж здатна розпливатися, як в'язка рідина. Схожим чином рухаються льодовики на нашій планеті. Звісно, на Церері прохолодніше, ніж на Землі. А отже, і лід на ній має бути твердішим. Але на екваторі, де більше сонячної радіації, лід трохи м'якіший і рухається інтенсивніше, ніж на полюсах. Тож науковці зрозуміли, що інші кріовулкани просто стерлися до невпізнаності, стаючи дедалі меншими, ширшими і округлішими. Використовуючи архівні дані космічного зонду, вони знайшли принаймні 22 гори, які точно відповідали моделям стертих вулканів. Цей процес міг тривати відносно недовго – від кількох десятків до сотень мільйонів років. До речі, схожим чином Церера могла стерти найбільші кратери на своїй поверхні. Науковці були здивовані тим фактом, що серед великої кількості ударних басейнів вони не спостерігали по-справжньому гігантських, діаметром понад 400 кілометрів. Хоча за розрахунками таких має бути більше десятка. Це дивно, оскільки еволюція Церери в поясі астероїдів передбачає великі зіткнення, а отже на поверхні мали залишитися їхні сліди. Наприклад, найбільший кратер Вести має діаметр близько 500 кілометрів, і це при тому, що сам астероїд має середній діаметр 505 кілометрів. Так само багато інших астероїдів поясу мають сліди зіткнень з тілами порівняних розмірів. Але на поверхні Церери найбільший ударний басейн під назвою Керван має діаметр менше 300 кілометрів. Тож, ймовірно, значна частина великих кратерів карликової планети була стерта внаслідок деформації кори, так само, як зникли великі кріовулкани на її поверхні. Однак, на мою думку, найцікавіше, що дала нам місія до двох протопланет, це усвідомлення того, що Церера може взагалі не походити з поясу астероїдів. Так, вона справді унікальна своїм багатим резервуаром водяного льоду, але є і інші підказки. Наприклад, карбонат натрію. Насправді, одним з небагатьох інших місць за межами Землі, де астрономи знайшли його ознаки, це шлейфи, що вириваються з поверхні крижаного Енцелада. Той самий цікавий супутник Сатурна з підповерхневим океаном. Крім цього, спектроскопічні дослідження поверхні показали науковцям сліди аміаку поблизу кратера Оккатор. Справа в тому, що аміак – це дуже ледка сполука, і його дуже мало у внутрішній сонячній системі, де зоряне випромінювання все ще значне. Однак у більш віддалених регіонах системи, за так званою сніговою лінією, аміаку справді багато. То звідки все це на Церері? Звісно, є ймовірність, що ці сполуки дісталися карликової планети вже після її формування. В той час, коли об'єкти із зовнішніх околиць системи падали ближче до Сонця. Але ж наскільки важко собі уявити, що всі вони падали виключно на Цереру? Адже нарешті астероїдів такого не спостерігається.
Враховуючи це і дивовижно велику частку льоду у складі карликової планети, є гіпотеза, що вона народилася не на своїй поточній орбіті. Можливо, це одна з численних крижаних планет Земалий, що оберталися навколо Сонця у зовнішній частині системи, поруч із планетами-гігантами. Внаслідок гравітаційних танців цих планет, Церера могла покинути свою домівку і впасти ближче до Сонця. Зрештою, вона опинилася у поясі астероїдів, і сьогодні є чудовим свідченням тих далеких бурхливих часів. У будь-якому разі, це дуже цікавий і захоплюючий світ. Тут є сліди геологічної активності, рідка вода під поверхнею і навіть органічні молекули. Їх космічний апарат знайшов у великій кількості в районі кратера Ернутет. На цьому зображенні вони пофарбовані в червоний. Це так звані аліфатичні молекули, що складаються з ланцюжків вуглецю та водню, і вони представляють клас хімічних речовин, важливих для біохімії. Хоча вони були знайдені відносно локально, фактично у одному регіоні, решта поверхні теж багата на вуглець. Той факт, що на карликовій планеті під поверхнею може бути рідина, а на поверхні – органічні сполуки, навіть змусив команду місії не спрямовувати апарат на поверхню після закінчення його роботи. Це зробили з метою захисту, звісно, вкрай малоймовірного, але все ж таки можливого мікробного життя. Апарат і досі обертається там, навколо карликової планети, на стабільній орбіті. Думаю, що до Церери ми ще завітаємо. Будь-які світи, які мають бодай невеликий шанс підтримувати життя, є фактично центрами дослідження космосу. А розташування поясу астероїдів робить Цереру дуже привабливою для майбутніх досліджень. Однак є і інша причина. Фактично між Марсом і Юпітером є гігантський резервуар води та інших литких сполук. І це виглядає дуже оптимістично з точки зору майбутньої експансії людини сонячної системи. І хоча це навряд чи хороша новина для потенційного життя, але Церера ще відіграє свою роль, як у науковому плані, так і у становленні людства як міжпланетного виду. Що ж, друзі, це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, натисніть відповідну кнопку і напишіть будь-який коментар. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і допомагайте силам оборони. Слава Україні!